У Запоріжжі зустрічають першу партію людей, які, за легендою, потрапили у зону радіаційного ураження. Їх везуть на спеціальний пункт пропуску. Спершу радіаційний контроль транспортного засобу. Далі дозиметристи вимірюють рівень радіації кожної людини. Наступний крок – обов'язковий душ, аби змити залишки радіації. Через один такий пункт за годину може пройти близько 100 людей. Полотенце одноразове, звісно. Сюди виходить. І тут опять дозиметрія. Отак воно проходить. Якщо людина заражена, знову туди йде на деконтамінацію. Якщо ще загрязнення високої степені, то по второму кругу. Якщо ні, то, пожалуйста, проходять далі. Нічого складного та страшного у цих навчаннях не було, каже Лариса. Ми прийшли на евакопункт, нас зареєстрували, нам роздали посадкові талончики відповідного кольору. Тут нас ми помили. І далі ми проходимо в чисті автобуси. Далі ми їдемо з колоною в пункт призначення. Головне – не панікувати і чітко виконувати інструкції. Поки ви вдома, можна підготуватися. Закрити всі вікна, двері, запечатати душники – все. Наша їжа повинна бути до цього приготовлена, замотана герметично, упаковані речі. Обов'язково запас води питної. Медики ж нагадали, що після повідомлення про вибух на ЗАЕС не слід одразу пити пігулку йодиду калію. Можна ще й зашкодити власному здоров'ю. Там йод взагалі не потрібен. І ні в якому випадку не можна робити профілактику йодидом калія, тому що це дуже навіть опасно проводити без необхідності крайньої. Також під час навчань відпрацьовувалися і навички евакуації поранених людей з зони радіаційного лиха. Найскладніше у такій ситуації – велика чисельність ймовірних пацієнтів з тяжкими травмами. Якщо буде дуже велика кількість, треба буде відсортувати, тобто кому першому надавати допомогу. Якщо не буде вільної бригади, то буде затор. Лише в цій лікарні готові прийняти одразу 40 пацієнтів з променевою хворобою. Я сподіваюся, що тяжких у нас не так багато буде. Ну, при необхідності у нас ще є 190 коек терапевтичних, ми теж можемо задіювати для госпіталізації. Під час цих навчань відпрацьовували найгірший з варіантів катастрофи, яку можуть вчинити рашистські загарбники, коли у зоні радіаційного забруднення та обов'язкової евакуації може опинитися близько 300 тисяч людей з Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Результати навчання доволі позитивні. Як ви бачите самі, наші відомства готові до локалізації викликів, пов'язаних з тим, що можуть нанести нам Російська Федерація в частині того, що вони можуть зруйнувати якимось чином Запорізьку АЕС. Сценарії є різні, але ми готуємося до самого критичного. Але будемо надіятися, що до цього не призведе. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».